Ну що ж, доброго ранку, друзі, знову вам кажемо. Повертаємося до вас і вже не самі, а з нашими гостями, яких представить моя колега. Ми раді вітати у нашій студії Кароліна Бровді та Марина Сипень, волонтери, люди, що допомагають тваринам. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді вас вітати. Розкажіть, будь ласка, з чого почалася, от взагалі ваша любов до тварин, в якому віці, як почали допомагати? Ну, моя любов у нас була завжди зі мною, з дитинства, тому що я виросла з собачками, мене батько дуже любив собак і мама. А от щоб, що стосується допомоги такої вже, як я зараз цим займаюся, це почалося з мого песика-інваліда Майка, який у нас тепер живе і пересувається на візочку. От з нього почалося вже така діяльність більше. А давайте покажемо, я попрошу наших режисерів показати фотосвітлину. Саме собаки Майка, ви нам ще більше розкажете про його історію. Так. Його історія така, він на трасі був збитий машиною. Небайдужі люди зателефонували до нашого центру контролю, який у нас є в Мукачеві. Вони його забрали з траси, помістили до себе в притулок, але у них нема можливості доглядати за такими складними собаками. І ми з своєю сестрою вирішили його забрати до себе. Спочатку ми так його не знали, що робити. Довго адаптувалися ми до нього, він до нас. Люди нам купили візочок. І все тепер добре. Ми звикли, любимося. Послухайте, але як не розгубитися в такій ситуації? Тобто що робити? Я переконана, що чимало закарпатців хотіли б допомогти, але от ну, це якраз... Ну що робити? Люба справа починається з чого? Почати. Треба почати. Все. А потім воно піде і зупинитися вже дуже важко. У нас зазвичай, от коли якісь такі випадки, коли чи собаку десь збивають, чи от куди людям звертатися в першу чергу? Тобто, можливо, не знають, хочуть допомогти, ну не знають. Я багато раз писала дописи, що якщо ви знайшли травмовану собаку, не шукайте мене, я можу бути в Ужгороді, в Києві, де завгодно. Доставте в клініку 4 лапи. Ми потім, звісно, хтось візьме цю собаку, на кураторство буде доглядати. Не лишайте і на вулиці, і не шукайте нас. Бо ми теж люди, ми теж зайняті маємо і особисте життя, і роботу. Чотири лапи – це в Мукачеві є так, у нас так, така клініка. Так, це наша клініка-партнер, ми з ними співпрацюємо. Розкажіть, ви, пані Марина, ваша історія також цікавить і нас, і глядачів. Зокрема, знаємо, попрошу режисерів показати зараз відео на екрані. Також бачили про вас, читали в засобах масової інформації про свою історію допомоги. Ну, у нас допомога почалася буквально перед Новим роком, то перед цим Новим роком я взяла одну маленьку собачку спочатку перетримати, то буквально мало бути тиждень. От після тої собачки я її як віддала, я вже до неї така любов пішла, я дуже сильно почала плакати, чоловік каже, що ну, так прив'язалася. І недовго то була та печаль, у нас зразу була ДТП Діна. Собачка збита з гаражів, ми її забрали теж до себе і виходили, і так почалася діяльність з собаками. То спонтанно просто було. Одна була маленька, а потім вже почалися великі. Хоч ми жили на квартирі, то були труднощі з тим, що як держати. Після того у нас з'явилася Голді, то та, що з демодекозом, така важка собачка. Ну, вона вже більше габаритів, то треба було дивитися за собакою. Там два рази в день антибіотики були. Тобто багато часу треба було приділяти собаці. І так як я її забрала не одну з дитячої лікарні, а з її, не знаю, чи то синочок у неї теж таких великих габаритів, ми бачили, що треба розширятися, треба робити щось для того, щоб було місце для них. Бо собаки великі. І знаємо, що навіть вдома зробили в себе вольєр, нібито притулок. Скільки у вас зараз собак? А за якою кількістю доглядаєте? Якраз вчора вечором я перераховую кожний вечір собак, того, що одна піде, двоє прийдуть, двоє підуть, одна прийде. На даний момент у нас 21 собака вольєрів, на даний момент менше 9 вольєрів. Ну, так як у нас багато щенків, вони можуть бути разом, є свої, що з одної цієї, так що у нас є щенки. Я забрала тепер з траси, машина мало не вдарила собаку, я от забрала і маму, і щенка. А зараз бачимо також фотосвітлини, прошу режисерів знову ж таки погортати трохи, а ви, пані Кароліна, покоментуйте з вашої сторінки в Фейсбуці, вони були взяті. Ці три собачки, я їх назвала так шутку мусорні гномики, я їх знайшла у мусорі, у пакеті з мусором так разом.
У віці один день. Їх, правда, було четверо, один, на жаль, загинув на другий день. А трьох я виготовила сосочки з піпеточки і вночі. І от такі гарнюні, вони вже прилаштовані в сім'ї. Одна дівчинка Барбі, Нюпі і Пуфі. Вони мають вже родини. Наступна фото, Світлана. А це мої собачки, які ж це мої особисті собачки. Їм уже 8 років кобілю, і цим двом дівушкам 6. Але маю ще одну, вона не попала, їй 9. І Майка. Майк теж наш, але він проживає у моєї рідної сестри. Ага. Зараз бачимо це, наскільки розумію. Зараз це собачка Бім, він учора був прооперований, він собачка з ДТП, небайдужі люди його знайшли на трасі і доставили у клініку. Потім я приїхала, вчора була проведена йому операція, трошки була в нас така ніч, дуже. Ну, але надіємося, що все буде добре. Це те, до чого мають бути в першу чергу готові волонтери. Безсонні ночі, да, ось да, такі в будь-який є, момент є, підніматися. Так, да. Да, щенят викармлювати, виходжувати, то багато не так все легко. Часу. Прошу далі. Так. Це Голді. Голді, вона була з демодекозом. Її знайшли в дитячій лікарні в інфекційному відділенні, вона там ходила. Ми її шукали буквально десь около 4 днів, і вона прийшла, я так от сподівалася, що от вона буде на ту зміну, де її покормили. І вона іменно в неділю собака розумна прийшла, що знає, що її будуть кормити, і ми її от в той день ми її знайшли. Далі в нас була реабілітація 2 місяці. Повністю цього всього, щоб зчистити, то все було запалене з температурою, собака була дуже важка і апетиту вона дуже не мала. Доводили зразу в лікарню. В неділю ми знайшли, в понеділок, як завжди, зразу робочий день, ми зразу в лікарню подивилися, обслідували, здали аналізи, нам все виписали, 2 місяці ми її лікували. І тепер вона на даний момент, вона шикарна собака, просто розумна і шикарна. Приймаю участь у заходах, вона була теж на марші Голді. Угу. В неділю був марш за права тварин, і Голді теж приймала участь. Ви також з Майком були, якщо не помиляюсь. Він вже зірка українського телебачення, центральних каналів. Неодноразово є. Ми з ним працювали. Прошу далі показати. Сем. Сема я забрала десь в 12 годин ночі, буквально десь 3 місяці тому. Він був біля гавані. Ну, там була пахова проблема, там треба було оперувати, вирізати все. Там видко собаки між собою погризлися. Він був тяжкий і досить агресивний, не давався. Ну, так як він до любові привчився буквально десь, може, через тиждень він вже до нас у кімнату забігав, він такий от. На даний момент я його випустила на його місце, у нього був хазяїн, я поговорила з хазяїном, який дуже добре подумав, все, він забрав Сема, Сем повністю щасливий, там я приходжу, він радий, скаче, буквально я його, кілька днів 4 я його як на своє місце віддала. Да. А от наскільки легко тварини адаптовуються от нібито до нового власника, до волонтерів, не бояться, страх не зникає після от таких ситуацій. Якщо тварина почуває любов, вона починає тобі швидко довіряти. Якщо вона бачить, що ти хочеш їй допомогти, навіть якщо це боляче, но вона розуміє, що ти допомагаєш, і швидко адаптується. Навіть такі собаки є, що на вулиці ти зустрічаєш, і так ти там починаєш руку, і собака до тебе йде, і люди такі, о Боже, ця собака не йде. Не... Ну, собака чувствує, вона чувствує твою любов, і чувствуєш ти. Ну, вона чувствує, що біда їй ніяка не загрожує з тобою, вона підходить. Сміло. От ми щойно більше говорили про ситуації, десь нещасні випадки, тобто ДТП, але все ж таки є от це жорстоке поводження з тваринами, тобто коли люди свідомо кривдять тварин. От чи можна якось цим боротися? Тобто неодноразово вже в засобах масової інформації піднімається питання про те, що має бути відповідальність кримінальна за те, що ну, люди свідомо калічать або і то й вбивають тварин. Дуже багато скандалів тепер про те, що дійсно живодери. Я знаю, що на Закарпатті останнім часом почастішали випадки, коли отруєння. Так, отруєння як один і дуже-дуже багато. Тобто, чи можна якось цим боротися? Взагалі, от чому йде така тенденція до збільшення? І чим вона зумовлена взагалі? Ми навіть не можемо відповісти, чим це зумовлено, тому що люди є різні.
Чи вони там, знаєте, як є слабка людина, і він поїздивається над собакою, і йому здається, ніби він такий сильний і могутній. Може, за цього я не знаю. Але боротися ми з цим не можемо. Це справа органів. Я би сказала по-другому, ще просто, ну, на мою думку, ще просто ніхто не був за таке покараний. Так, так. Якби хоча б одну людину взяли і за це покарали, я думаю, що люди би боялися цього робити. Да. Вони безнаказуємі, тобто збивають собаку, собака 2 дні. Тепер ми їхали в Ужгород, собака 2 дні на постове гаї лежить. Тобто навіть нема за таке, що збивте. Уже стань, уже забери ту собаку чи ще щось. Абсолютно нема ніякого наказання для таких людей, які роблять біду або шкоду для тварин. От у мене якраз виникло запитання, як вважаєте, як можна посилити ці заходи відповідальності, чи потрібно їх посилювати? До прикладу, вчора от, буквально перед ефіром спілкувався з другом, який живе в Німеччині, і в них все суворо. Навіть от, там чіпування тварин, можна буде ідентифікувати власника тварини, якщо з твариною щось стається, теж саме ДТП, втрата і так далі. Наскільки в Україні цього всього не вистачає? Це дуже такий вопрос. Піднімався він вже неодноразово і введені ніби закони. Але поки це не працює. І тварини не захищені. Ну, я скажу так, що якщо б мені кажеться, що якщо б йшла там, допустимо, поліція, якби вони бачили, що там хтось, ну, копкає тварину чи ще, ну, вони просто проходять, вони, ну, ніхто не говорить, ну, взагалі, нема такого, що просто, хоча б мінімальний штраф уже людей натолкне на те, що вони не будуть таке робити. Тому що жорстоке поводження – це не тільки там зняти шкіру чи ще, наприклад, у дворі прикувати собаку на цепі півметра, і вона і там не живе, годую, там, не годують, ну... не лікують. Це теж я рахую за жорстоке поводження з тваринами. Вона ж, ти мусиш відповідати за того, кого ти приручив. Та, от... Ну, насправді тема дуже важка, і от якось усвідомити те, що ці тварини, от десь господар настільки дбайливий, що душу віддає, дбає, і знову ж таки дуже багато тварин на вулиці, які чи не щодня. Про голод ми вже не говоримо, ми говоримо вже про те, що їх просто б'ють, їх просто кодують. Yeah. Дуже часто можна зустріти інформацію про те, що люди виправдовують такі дії до тварин, тому що собака кусає, тобто... Агресивна. Є тут друга сторона медалі, і батьки, переживаючи за дітей, це можна також зрозуміти, вони віддають перевагу тому, щоб закрити якось очі на ту проблему, що от собака агресивна, що собака, ну, не може себе захистити, так? І от як поступати в цій ситуації? Тобто, що робити? Як орієнтуватися людям? Ну, тут тільки має допомагати влада і розширяти якось, содержати ті притулки. Забирати їх так, з вулиці. Так. Тому що собака має мати хазяїна. Вона не може жити сама по собі, бо дійсно не розуміє тих людей. Вони можуть боятися собак, їм може бути неприємно, я нічого не маю проти, тому що ми маємо враховувати всі, так сказати, думки, правильно? Це до влади питання, і притулок наш розрахований на 40 собак. Бажано, щоб він був хоча б на 140. І плюс ще якось, я не знаю, у людей пробудити ту любов до собак. У когось нема собак, у когось є вони по 4. Отак, як у нас уже своїх є по 4. Да, вони уличні, у мене є, да, один свій, і всі там уже які, ну, вже все, вони не йдуть від мене нікуди, бо ми їх любимо, все. Ну, якщо би люди от взяли собі, от є у когось пустий двір, от когось не хоче вбирати, когось, і вони настільки, во, вони навіть йдуть по вулиці, і вони ту собаку будуть їсти, де, ну, і так його ганяти. І собака вже на то, вона вже страхом підходить, і вона може укусити лише із-за того, що в неї раз замахнулися, вона думає, її хочуть ударити. І вона лише, дитина хоче погладити, а вона хоче захиститися просто на всього. Тобто, якщо у людей би була та любов, що покорми, дай пити, навіть уличній собаці, вона підійде до всіх, вона не буде нікого кусати. От саме у мене питання виникло щодо прилаштування собак. Наскільки Закарпатці активно до цього відгукуються, забирають тварин? От розкинь далі про це. Ну, не про вас мова. Ми вже зрозуміли, що ви зразу душою. Дуже добре забираються породисті собачки. Це, звісно, перше місце. Добре розбираються щінки. Ну, дорослі безпородні важко прилаштовують. І судьба у них така по притулкам,
або обігавкало. На ланцю бігавкало. І ще от є такі варіанти. А коли ти в ту собаку вкладеш кошти, душу, якось не хочеться, щоб її там прив'язали і давали той прокисший борщ. Ну і отак от затримуються у притулках ті собаки, і не освобождається місто для другої, тому не можемо забрати другу з вулиці. І той же центр контролю теж не може забрати всіх собак, бо в них немає міста. Якби б люди брали собачок, то вони б брали на це місто інше. Стерилізували і роздавали. І от таке замкнуте коло якесь виходить. Або ще теж ситуації такі, що ой, мій кабель гуляє. Так ваш кабель погуляє і потім буде приколот. Ну дивіться за своїми собаками, хоча б за своїми, щоб вони не були на самовигулі. Вони можуть поповнити популяцію, можуть попасти під машину, можуть щось поїсти, отравитися. Просто хоча б за своїми дивіться, а ми вже якось з безпритомними розберемо. Щодо популяції, як ставитися до стерилізації? Тільки за. Я рахую, це моя думка, що розмножитися собаки можуть тільки ті, котрим експерт надав на це дозвіл. Вона є племінна, там сука чи кабель, пройшла виставки, так. А от так, що моя жучка, вона хоче, такі золоті щенята, вона... Такі дуже красиві. Вони красиві, а потім яка їх судьба? Вони по мусоркам, 70% по мусоркам на вулиці. Воно гарне. Мале принесли, а тя-тя-тя-тя, погралися. І все. Тобто треба відповідальність господаря так, перед тим, звісно. Що от, не лише, щоб ці собачки там десь були, їх потім викинути. Так. А от що неважливо, породиста вона чи дворняшка, головне, щоб було де тих собак потім пристроїти, щоб вони не гуляли, щоб вони не страждали. І не розмножалися. І дуже багато є таких ситуацій, що я от знаю людей по селам і усі мені там, а во моє там має, ну це ще, поки я ще не була з цим зв'язана, моє там має укотити, я там піб'ю. Ну, і вони йдуть і вбивають щенків. Та, небагато, ну, небагато стоїть та стерилізація, щоб потім займатися ну, вбивством собак, бо то є просто так, вони свою не подивляться за нею, вона принесе щенків, і не вбивають тих щенків. Вбивають киць, вбивають, коли вже підросте собаки, я вже з такими випадками, ну, підросте там вже пару тижнів, і вони вбивають тих собак. І вбивають людську психіку, мені здається, тому що ну, насправді здорова людина цього не зробить. То не можна, то важко можливо, пережити. Просто і коли ти все чуєш і такої холоднокрові від людини, ти собі думаєш, ну тепер вони так холоднокровно вбивають собак. Дальше не ну, на так. Що далі вони перейдуть? Да? Ці люди, які здатні, отак так. От просто не можуть вбити тих собак. Ще одне питання до хантери. Чи є вони у нас в шуму місті? Звісно, є. Звісно, є. Отруєні собаки, вони не просто так трояться. Хтось їм підкидує ту отраву. Звісно, що є. Чи розслідуються ці факти, чи розкриваються? Ні. Просто приймаються заяви і на цьому. Просто я пам'ятаю, що були випадки, коли не лише дворняжок десь домашніх тварин, а й труїли домашніх породистих. У садах, у садах у нас, да, улицями садах. І це, ну, якщо тут якось не те, що логічно і виправдання шукати таким людям, просто ну, вони вирішили звільнити ці вулиці від бездомних собак, то що тут спонукало? Тобто, що вони йдуть і на них гавкає собака? Чи... Може то, що гавкає, може, що... Другі причини. Жорстокість і так далі. Я ж прошу режисерів повернутися до фотосвітлини, ще трохи їх маємо і відповідно поговоримо. Оця історія мене вразила візуально. Зараз так, попрошу не показувати наступну фотосвітлину поки. Це Кузя, спанєлька, чистокровна, як оказалася, гарна, хороша породна. Її знайшли в такому жахливому стані. Возі! Перевтілення. Це він став, він прилаштований. І коли ми знайшли його такого страшного, там був букет захворювань шкірних, на вушку вибула пухлинка, ми знайшли хазяїна, і він сказав, такий він мені вже не потрібен. Ну не потрібен, то не потрібен, проблем нема. Наш Кузя живе у дуже гарної дівчинки Наталки, у селі Великих Комятах, і от він такий красавчик у нас. Наступну, будь ласка. Це наша собачка Боба. Це сама сложна собака, яка була в мене за мою волонтерську діяльність. І, мабуть, це сама сложна собака у Івана Миколайовича Каганця. Вона мала скольчатий перелом всіх чотирьох лап. І завдання лікаря було скласти ті лапи і зберегти їх довжину. Це було ДТП також? Так, це було ДТП. Довжину всіх чотирьох лап. І воно, ця кісточка просто як змололася, як в м'ясорубці. Там і апарати Лізарову накладалися. Там
дуже велику роботу провела клініка з нею. Але спустя 8 місяців вона побіжала своїми 4 ногами. Хеппі-енд. Наступна. 5 операцій було, так. Це подарунок, наскільки ми знаємо. Так, да, там написано, там можна почитати. Це було 30 грудня. На Новий рік. Так, ну Нового року. Підкинули у клініки такого малого хворого щенка з парвовірусом. Ну, я забрала, мені поставили катетер йому в лапу. Дали назначення, і в нас на ялинці висіли системи. І ми з Харлієм зустріли Новий рік, але він теж у родині, він вилікувався, з ним все добре. Це останнє було, дякуємо. Допомагати тваринам, чи може кожен і яким чином, взагалі, на вашу думку? Так, може кожен. Це не важко. Це просто треба один раз не пройти мимо. Все. Навіть допомога – це не то, що я кажу, що ви мусите от робити, бо в клініку і терпіти ці операції, бо це ну, важко комусь. Ну хоча б просто дай їсти, дай пити. Хоча б в цьому допомагай. Або допомагайте нам фінансово чи ще морально. Ми будемо робити більш таку роботу, ну, більш таку, як не скажу, грязну, але вона важка, заважка. Бо ці собаки травмовані, вони потребують догляду і дуже багато що шприця треба викармлювати, вони не їдять. Вони не можуть навіть сходити в туалет на першому етапі. Це все болить, то все прооперовано, порізано. І то треба їй приділяти увагу, угу. Свій час. А зараз теж такий нелегкий період наступить для тварин. Зима і от безпритульні тварини. Чи потрібно їх підгодовувати, можливо, там щось постелити десь, не десь? Так, да, підгодовувати, да, бо голодна тварина не може зігрітися. Вона не може зігрітися. Просто винесіть їй трошки їди. Пити, їсти – це обов'язково для собак. І дуже багато ще хочеться так для людей донести, що не треба, якщо хтось постелив, бо у нас є такі случаї, забирати. Якщо хтось постелив, хтось дав їсти, копкати ті миски, забирати ті міста, які собакам все кладуть. Того, що для вас воно багато чого не займає міста на вулиці, я так рахую, що треба якось поважати і других роботу. Да. Хтось старається то зробити, а хтось то пробує унічтожити. Ну і разом з тим, якщо все ж таки плануєте щось таке робити, врахуйте те, що можуть бути такі люди, яким це не сподобається. Тому, напевно, варто і врахувати ці думки, і знайти зручне, хороше місце, щоб всім було добре. Тому що відповідати за кожного навряд чи зможемо, так, якщо, наприклад, десь при під'їзді 20 квартир, ну один однозначно знайдеться такий, якому це не подобається, тому максимально треба враховувати всі. Інтереси, і от ну я думаю, що невдовзі і та людина десь розм'якчиться її серце і вийде. Та людина має біду, це робить. Дякуємо вам за розмову і наостанок побажання для глядачів. Ну що ми побажаємо глядачам? Любіть тварин, вони наші браття менші, вони не несуть загрози нам. Ми більше загроза для них, чим вони для нас. І від вас пару слів. Для мене саме важливо, щоб люди просто уважали, цінили других роботу і любили, поважали, не обіжали. Все, щоб не ображали тварин. Ну що ж, я вам ще раз нагадаю, хто у нас сьогодні був у гостях. Кароліна Броуді та Марина Сипень. Люди, які допомагають тваринам і які знають, як це робити, обов'язково шукайте їх і долучайтеся. Це не важко. В соціальних мережах, до речі, знайдете там багато цікавої інформації. Ну, а ми прощаємося з гостями, але не прощаємося разом із вами. Буквально за декілька хвилин знову повернемось до вас.